Сила маски, відомо, що з античності в своєму первинному значенні була важливим елементом, а нині відіграє важливу роль в повсякденному житті. Про фестивалі та свята люди на деякий час через пандемію забули, та виставка «Магія маск» від дизайнерки Марини Лапи дає змогу доторкнутися до неповторності венеційського карнавалу та поринути в атмосферу свята. Які екземпляри представлені на експозиції та яку символічність несуть, дізнавалась Тетяна Субко. З приходом пандемії коронавірусу аптечні маски стали невід'ємною частиною нашого життя. Та люди стомилися від постійного нагадування одягнути маску. Але маски бувають оригінальні та оздоблені коштовним камінням. Зроблені зі шкіри, французького мережева, шовку, кристалів Сваровські та в єдиному екземплярі. Дизайнерка Марина Лапа створює ексклюзивні маски вже понад 20 років. І кожен виріб має свою оригінальну історію. У всіх своїх роботах я використовую виключно натуральні матеріали, збираючись на те, щоб маска вона була вишукана, щоб вона мала певний довгий час життя, ну і, власне, щоб вона була корисною. Карнавальні маски – не просто яскравий аксесуар, а демонстрація історії, символів та прояву індивідуальності носія. Виставка «Магія маски» переносить відвідувачів у світ різних культур світу, зокрема і української. Всі маски, які я роблю, це переосмислення класичних речей в поєднанні з легендами. Осучаснені маски демонструють також проблеми сьогодення. До прикладу, маска чумного лікаря пов'язана з пандемією 21-го століття, коронавірусом. А маски чоловіка і жінки у формі черепа розповідають про українську війну. Це ті жінки, військові, які поклали своє життя і не встигли там зробити, не встигли стати мамою, дружиною. Тобто це ці дві речі, вони присвячені їм. Тобто це таке поєднання войовничості і певних легенд, певних вірувань. Майстриня зазначає, що якщо маска підкреслює певний позитивний образ у людини, то тоді це і її оберіг. Кожна річ, яка зроблена руками, яка існує в єдиному екземплярі, вона має суперпозитивну енергетику. Відвідувачі експозиції отримують не лише естетичне задоволення, а й дізнаються про історію маски як важливого елементу культури. Тетяна Собко, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».